Пане Олексію, ну скажіть, будь ласка, ми сьогодні власне проводимо марафон і будемо весь день, і також і вночі, і завтра будемо говорити. Основною темою будуть американські вибори. Скажіть, будь ласка, на чому зараз будуть зосереджуватися кандидати і їхні штаби, щоб вирвати перемогу? Що вони ще можуть зробити? Ну, ще вони можуть зробити це, звичайно, явка, щоб максимальна кількість людей прийшла на виборчі дільниці. Хоча ми знову ж таки ми розуміємо, що вже 80 мільйонів американців вже проголосували, бо голосування йде з вересня цього року. Тому, ну, це так мовити, дуже оптимістично у вас. Результати все одно будуть відомі, дай Боже, завтра тільки вранці, так би мовити. А якщо зрівнювати 20-м роком, то результати з Пенсильванії тоді чекали 4 дні. Так що це може бути, ну, така марафон на декілька днів. Так? По-перше, дійсно вони щільно йдуть, потім специфіка американських виборів така, так мовити. Ми ж розуміємо, що всі ці опитування, які зараз вийдуть, у них відрізняється законодавство. Ну, тобто не відрізняється, воно інше зовсім, так? Там не заборонена агітація в день голосування, публікування соціологічних опитувань. Вони ні про що не говорять. Ці опитування ні про що. Це, так би мовити, невідомо, кого воно може тим мотивувати. Ну, там, наприклад, 4% різниці може змусити якусь ліниву людину просто сказати, ну, що Харрис вже нормально, наприклад, проходить і не прийти на вибори. Тому виключно, так би мовити, це теж є в американській традиції, є активісти, члени партії, прибічники партії, які будуть, ну, скажімо так, агітувати все ж таки тих, хто не проголосував, прийти на вибори. Чи можемо ми стверджувати, що це будуть одні з найнепередбачуваніших виборів у Сполучених Штатах Америки? І якщо спробувати спрогнозувати день після того, як будуть оголошені результати, враховуючи те, що там в Сполучених Штатах Америки посилюється охорона деяких об'єктів, приводиться в бойову готовність Національна гвардія країни і так далі, і так далі. Ну, американська демократія більше 200 років, так би мовити, і вона переживала різні кризи. І сказати, що прямо, ну так, це зважаючи, що все ж таки вибори відбуваються в 21-му сторіччі, вони масові, за ними слідкують в соціальних мережах, бо вибори в Америці були такі, ну, скажімо так, дуже неоднозначні, там, 1876 році, наприклад. Але просто зараз, ну, вся увага, таке враження, ну, не таке враження, так воно і є насправді. Добре, що це погано, ми це зрозуміємо в майбутньому, через деякий час, але весь світ, наприклад, наших ворогів, так би мовити, теж дивився, тих, що знайшов, в них немає ніяких інших подій, як оце слідкувати зараз там, в них теж там марафони, слідкувати за американськими виборами. Ну, і ми слідкуємо. Ще знову ж таки, я думаю, що найголовніше це все ж таки, ну, тобто тут вже карти кинуті, скажімо так, жребі кинуті, і в будь-якому разі хтось з них двох стане президентом наступним, так? Мене більш цікавить, як буде проходити ця, розумієте, виклик для демократії американської, взагалі для всього світу, це все ж таки навіть не самі вибори. Бо це демократичні, вільні вибори рівних конкурентів. А як буде сприймати, наприклад, якщо Трамп програє, що далі буде, так би мовити? Так, він вже показав певний приклад минулий раз, що здаватися він не готовий одразу. І друге, це звичайно результати Сенату і Конгресу. Олексій, зовсім різні варіанти. Чи справедливо судити про більшу проукраїнськість якогось із кандидатів? Ми завжди розглядаємо особу майбутнього президента з точки зору лояльності до нашої держави. Чи бачите ви різницю між ними в стосунку до України? Ну, давайте так. Є риторична лояльність. Це коли ти кожен день ледве не розповідаєш, що ми зробимо все можливе, щоб Україна виграла, а потім ми знаємо, що
За цей рік там у нас 10% всього того, що обіцяно, було тільки надано, так? Інша справа, коли нібито і навіть ворожа риторика буває, так? Але ну, прямо так, за року під час свого першого президентства Трамп не був спійманий, що він прямо антиукраїнську якусь позицію займає жорстку. Він бізнес, ну тут мова ж йде зараз про Трампу, в першу чергу. У нас, якщо зайде в соціальні мережі, то ну, основний тренд, це, не дай Боже, щоб виграв Трамп, так? І головна мотивація – це те, що, по-перше, Трамп підтримується, нібито підтримується Росією. Хоча, знову ж таки, це міт серйозний. А друге – це те, ну, висловлювання, які робив Трамп протягом кампанії щодо того, як він буде підтримувати чи не підтримувати Україну. Я б тут не займав таку позицію. По-перше, це вибирання не все ж таки не якогось диктатора, а це президента Сполучених Штатів, який залежний від Конгресу, від Сенату, від бюрократії своєї, того ж самого Білого Дому. Дуже багато речей Трамп не зміг навіть не те, що зробити, а навіть просто оформити, а виключно спротиву адміністрації Білого Дому. Просто, ну, тому що одна справа, що ти там хочеш, а інша справа, як це все виконувати, так, за законом. Да, до цих виборів він підготувався ретельніше, збирається замінити на самому початку, якщо стане президентом, величезну кількість людей, поставити своїх. Але ну просто я не хотів би, щоб у нас була така, от, знаєте, безнадія. Бо таке враження, що от Трамп стане президентом, і це кінець. Угу. З Камалою більш-менш все зрозуміло. Так, вона підтверджує, що вона буде. Тобто ця тягомотина, яка є в наших відносинах і підтримці України, вона буде продовжена так чи інакше. Чи буде у Харріс більше симпатії, чи більше якогось такого бажання підтримувати Україну? Ну, чесно кажучи, я не бачу. Взагалі, по Камалі Харріс дуже важко, ну так само, як і по Трампу, але по Камалі теж дуже важко судити, що вона буде робити. Бо очевидно, що дуже багато речей, які вона заявляє протягом останніх місяців, це не її переконання. Це робота політтехнологів, це робота її команди. Так? Дуже багато є свідчень того, що все ж таки вона має трохи інше світогляд, ніж у Байдена. Більш лівіший. Це буде визначати її правління, якщо вона все ж таки стане президентом.